Червона карантинна зона випробовує на стійкість чи не усі сфери економіки. До жорстких правил швидко адаптувалися у центрі кар'єри «Метінвест». Більшість співбесід для безпеки та комфорту потенційних працівників тут проводять онлайн. Живе спілкування відбувається вже безпосередньо на підприємстві, куди людина і планує працевлаштуватися. Тобто ми можемо віддалено побачити документи, паспорт, трудову книжку, воєнний білет. Мы можем провести онлайн-собеседование для того, чтобы предложить человеку нашей вакансии, прояснить уровень квалификации и согласовать встречу кандидата в отделе кадров завода для того, чтобы он смог ознакомиться с рабочим местом. Центр кар'єри «Метінвесту» пропонує вакансії на провідних підприємствах регіону. Стабільно затребувані працівники робітничих професій. У нас наиболее востребованы сейчас вакансии. Это станочная группа для литейно-механического завода. Мы набираем токарей, шлифовщиков, фрезеровщиков. И также мы готовы брать мужчин на профессии огнеупорщик для «Метинвест Промсервис» и «Запорожский огнеупорный завод». Причем мы готовы брать их с обучением.